МВН-55, значить обстановка яка? В клієнтів лопнув колінвал, лопнув і вигризло тут таку канавку. Коли вигризло канавку, звичайно, тут підкладиш підняло. Тобто розмір останньої опори, самої більшої опори, став в мінусі. В даному випадку там хтось щось напильником попиляв, провірили, сказали все чітко, віддали постіль. Ми зажали бугельну плиту без вкладища. Побачили, що тут на самих краях йде до мінуса до 3-3,5 соток. Що ми зробили? Ми взяли і легенько зачистили його, вичистили, тому що хоною тут не прохонінгуєш, а розтачувати не так просто тут виставитись, щоб зняти тих 2 сотки. Попробували взяти, підтерти. Підтерли шкуркою і шабером іменно самі края. Після цього вставили вкладиші, поставили всі вкладиші, перевіряємо, який зазор. Зазор на колінвал йде від 2 до 4 соток. Потім колінчатий вал взяли новий по оригіналу. Вал новий по оригіналу знову ж прийшов кривий, вал відрихтували. Зараз зазори є, вал рівний, ставимо вал, дивимося, чи все крутиться. Так, що поставили колінчатий вал і затягуємо. Схема затяжки самого вала. Поставили колінчатий вал, як бачите, крутиться він легенько. Далі знімаємо і можемо відправляти посилку клієнтові.